І на продовження теми докладніше поговоримо із гостею нашої студії, радником голови Дніпро-ОДА Ольгою Горб. Я вас вітаю, доброго вечора. Тож, Зефір або Зефір, розповідайте, звідки з'явилася ідея цього конкурсу і чому така назва? Ідея з'явилася майже з повітря. Розпочалося з того, що ми обмірковували проведення дуже цікавого, нестандартного конкурсу для дітей Дніпропетровщини. В нас їх дуже багато. Майже 350 тисяч дітей ходять до шкіл в Дніпропетровській області. І ми вирішили провести творчий фестиваль, конкурсну програму, щоб подивитися, наскільки талановиті і нестандартні діти у нас в області. І коли ми розмірковували над правилами та умовами проведення конкурсу, прийшла ідея назвати сам фестиваль Зефіром або Зефіром. Зефір – це така легка повітряна солодощ, котру люблять і бажають як дорослі, так і діти. А також зашитий в зміст ще одне поняття – це Z, покоління Z, діти, які народилися пізніше 1996 року, і ефір – зірковий, талановитий, відкритий, прямий ефір, де діти зможуть голосно заявити про свої таланти. А як вони це робитимуть, які умови цього фестивалю? Конкурс чи фестиваль? Чи це конкурс-фестиваль? Конкурс-фестиваль, і ми вже активно працюємо в цьому фестивалі. Запустили ми перший тур ще у лютому. А зараз ми збираємо заявки від усіх бажаючих учасників, котрі хочуть прийняти участь у конкурсі. Заявки приймаються як у електронному, так і паперовому виді через школи, через районні адміністрації, через адміністрації наших громад. Угу. Майже усіма можливими засобами ми збираємо заявки від дітей та дорослих батьків, котрі хочуть показатися. Батьки також? Батьки, викладачі, різноманітні кружки та дома культури, усі приймають участь. Ми проінформували всіх, кого тільки можна, хто працює з дітьми. Угу. І акцент робився не тільки на професійні заклади, а ми зверталися і до шкіл, щоб вони розповіли талановитим діткам, що в них є така змога і вони можуть прийняти участь у цьому конкурсі. Тобто до столиці виїжджають ті, хто має можливість фінансово, батьки або є якийсь спонсор. В нашому ж конкурсі може прийняти участь люба дитина, тому що ми будемо приїжджати майже додому до дітей, условно. Це другий наш відбірковий тур. Після збору анкет до 10 березня у нас проходить збір анкет, і вже 14 березня ми починаємо їздити по всій Дніпропетровській області. Якщо дуже багато буде бажаючих, ви будете відбирати, чи всіх будете направляти? Тобто, я правильно розумію, у кожній школі, у кожному навчальному закладі зараз є інформація про цей конкурс, і всі, хто бажають, заповнюють анкету, надсилають там, так, куди потрібно, і ви обробляєте ці анкети і потім починаєте їздити по всіх школах нашої області. Шкіл в нас дуже багато, так, це майже 1000 шкіл, тому ми вибрали 10 територій, угу, де будуть проходити відбіркові тури. Зараз тобто це як екс-фактор, так? Ви так приїжджаєте? Так, багато таких турів і виїздів в нас по городах, тільки не України, а області. Ми будемо приїжджати до 10 міст Дніпропетровщини і там проводити відбіркові заходи, визначати переможців. І далі у травні місяці ми зустрінемось з територіальними переможцями і будемо вже вибирати самих талановитих, самих перспективних до участі у гало-концерті. Ви розумієте, що це дуже складно? Це складно дуже відмовляти складно буде. Я так думаю, що бажаючих буде дуже багато.
якщо ще такі умови сприятливі, нікуди не треба їхати. Ви маєте рацію. Ми, коли запускали конкурс, для себе ставили такі мінімально, скільки може бути заявок, але зараз ми розуміємо, що це вже набагато більше, ніж ми планували. Зараз ми вже підводимо ітоги по паперовим та електронним заявкам. Скільки вже є? Майже кожна територія нам вже видала близько 200 заявок. Тобто в нас вже майже 2000 заявок від дітей. Я вам співчуваю. Так, це різні вікові категорії. Ми, щоб не заплутатись у дітях, зробили дві вікові категорії. Перша категорія – це 5-10 років, і друга – підросткова категорія 11-16 років, і також діти зможуть розкрити майже усі свої таланти. Ми будемо дивитися дітей у 5 жанрах – це вокал, хореографія, інструментальний жанр, театральне мистецтво і оригінальний жанр. Тобто усі свої... Оригінальний – це що там? Читати вірші можна? Це вірші, це наші спортсмени, це діти, котрі можуть за короткий термін щось намалювати, щось зробити. Тобто цирковий напрямок – все це можна буде показати і розповісти про себе. І місто Дніпро також, це школи міські також, не тільки область. Дніпро ми не можемо оминути, але ми захвачуємо усю Дніпропетровську область. Ну, я не знаю, не можу не спитати, що буде потім. Ви будете відбирати на другому етапі. Скільки, до речі, скільки плануєте, як фінальний етап буде проходити? 16-17 травня у Дніпро-ОДА в тисячному залі. Два дні ми будемо дивитися на переможців 10 територій. Ні, це тільки третій етап. Ми будемо дивитися і обирати переможців. До Дніпра у третьому етапі завітають близько 200 учасників. Це і розпреділені місця по жанрам та віковим категоріям. І 1 червня, у День захисту дітей, ми робимо великий, гарний гала-концерт. Він буде проходити у місті Дніпрі. Ми вже знаємо локацію. Це наш обласний театр опери та балету. І після завершення концерту ми зробимо ще великий праздник для усіх мешканців Дніпропетровської області. Тобто вийдемо на відкриту сцену до театру. І буде ще один загальний концерт, до якого ще приєднаються і дитячі українські зірки. А призи? Так, призи теж будуть. Ми розуміємо, що висвітлювання – це одна наша мета. Ми хочемо розповісти, що дуже багато талантів, і в них є можливості далі їх розвивати, щоб батьки не боялися своїх дітей відводити до різноманітних студій, танцювальних, там різноманітних кружків, щоб діти мали можливість свою творчість комусь показувати та про неї розповідати. Буде дуже гарне висвітлювання цього проєкту. Ми вже запланували і є на сторінці у Фейсбуці. В нас окрема сторінка, вона так і називається, «Зефір», тобто на ній можна відсліджувати усі наші новини. Також буде висвітлювання на YouTube-каналі. І зараз ми вирішуємо питання, що, можливо, буде ще й серіал. Тобто ми сподіваємося, що якийсь там продюсер, якийсь Кондратюк, умовно, там побачить дитину. Так, ми вважаємо, що це є така можливість, і буде можливість у наших батьків та у викладачів побачити усіх дітей. А вже були якісь такі зовсім незвичайні жанри, представлені в заявках, щоб ви там здивувалися? Досі ми розуміємо, що, як ми і планували, найбільше
заявок йде співає. Від вокалістів. Так. Близько 70% заявок – це вокалісти. Різні вікові категорії, тобто ми розуміємо, що пісень ми почуємо дуже багато. Так. А далі йде хореографія і інструментальний жанр, трохи менше театрального мистецтва і оригінального жанру. Ну що, давайте ще раз резюмуємо, ще можна подавати? Чи так, вже до все? 10 березня. До 10 березня. Ви маєте можливість заповнювати електронну анкету, і ми вам будемо відправляти зворотній зв'язок, в якому місті, коли буде проходити відбірковий тур. Ну, небагато часу залишається, але ще є, хто не встигне, той чекатиме, може, наступного року. Наступний рок, так. Ми розуміємо, що потрібно такий проєкт втілювати і далі. І вже зараз можна планувати наступний рік і наступний другий фестиваль. Ну, дякую. Нехай все буде так, як ви запланували. І чекаємо запрошення на, принаймні, на гала-концерт. Можливо. А ми вас чекаємо на всі відбіркові тури. Буде дуже цікаво. І приїжджайте, тому що будуть концерти у кожному місті. І без вас нам дуже важко буде розповідати про наших дітей. Дякую за участь.